Повірте, хочеш перевірити? Стартап-шоу Лавіка, Містер Сані І хоч повірте, хоч провірте, но дальше у нас книга, которая определяет эмоции читателя. Скільки коштує новий електрокар Тесла, а також чому Меті МакКонахі ледь не потрапив до в'язниці. А ще, звісно ж, подарки, які вже прямо здесь заскучали і ждуть своїх победителей. Ну, а тепер приходимо до Меті МакКонахі. Справа у тому, що ви пам'ятаєте, що це суперзірка Інтерстелла. І, як на мене, цей актор дійсно розкрився повністю саме у цьому фільмі. Ну, а також серіал «Справжній детектив», багато відомий для усіх і при цьому вважається просто справжнім шедевром серіального мистецтва. Но даже, знаете, не об этом. МакКонахі в самом начале своей карьеры чуть было не попал в тюрьму. Каким образом? Знаете, парень любит развлекаться у себя дома, заниматься совершенно интересными вещами. Каждый расслабляется по-своему. И вот соседи однажды позвонили в полицию, вызвали, а полиция, постучавшись в двери, понял, что МакКонахі не открывает, не отвечает, а музыка гремит на всю квартиру и мешает реально району. На всю улицу, и, значит, полиция врывается в дом и видит вот такую картину. Мэттью МакКонахі практически обнаженный, можно так сказать, девочки, представляем. А теоретично и практично. Сидит за барабанами и отрывается. Я не знаю, можливо, це був якийсь творчий крок. Конечно. Ну, знаешь, там, самореализовывался. Ну, полиция, на самом деле, считала это допингом наркотическим, но, невзирая на все это, парень действительно больше не попадался на подобные крючки и, естественно, не был забран в тюрьму. И головне, усі звинувачення були зняті з актора, и таким чином більше актор закон не порушував, з чим ми його і вітаємо. І заряджайся креативом, фаном та бомбічними ідеями разом із новим Нескафе 3 в 1 Coconut Mix та стартап-шоу на М1. Далі порція інноваційних проєктів, які прогреміли на весь світ. Именно одним из таких суперсенсационных проектов является, естественно, Tesla Motors. Именно они переживают об окружающей среде и планируют сделать все для того, чтобы мы ездили на электромобилях. Треба запам'ятати S70D. Тепер ось саме ця модель автівки буде мати можливість 400 км без підзарядки проїжджати, причому на високій швидкості до 225 км на годину. І при цьому вистачає, наприклад, 386 км при швидкості 104 км на годину. Это вместе с тем, что будет теперь функция включена автопилота, система безопасности, встроенные сенсоры и управляющие бортовые системы программного обеспечения. О май гад, я могла это только прочитать, но представить себе это просто невозможно. И нарешті ціна, тепер не падайте, тримайтеся, будь ласка, і тримайте себе у руках. Справа в тому, що ціна такої автівки буде $75 000. А теперь слушайте, смотрите не в суть, а обратите внимание исключительно только на обложку. Ты думаешь, я сейчас просто так это говорю? Нет, говорю не просто так. Книга теперь судит по обложке читателя уже. Как читатель себя чувствует, в каком эмоциональном состоянии он находится, по обложке можно определить свое настроение. Тобто один из дизайнеров оснастив книжку таким специальным приладом, який буде дивитися та считывать ваше обличчя, и якщо раптом ви дивуєтеся або ж якось косо дивитеся на книжку, то в результаті вона не буде відкриватися. Коли ви спокійно до неї підходите, тоді вона вже опрацьовує за особливим алгоритмом ваше обличчя і буде відкриватися. Тобто, якщо це скептицизм, то все заборонено читанку. Також, якщо це радість або ж зайва радість, також нічого не буде. А ось як звати дизайнера? Тейс Б'єрст. Текер. И как вы уже догадались, он, естественно, из Голландии. Вот это тоже интересные новости. Ну, дальше у нас еще не менее интересные. Ідеї X та Нескафе 3 в 1 віддають тричі по 100 тисяч гривень на реалізацію найкращих стартапів. Зареєструй свій проект на ідеїx.нескафе.com.ua. Це твій шанс втілити власний стартап. Ведь я сейчас буду задавать вопрос. Вопрос викторины сегодня такой. Итак, какой музыкальный инструмент... Какой музыкальный инструмент был в руках у человека, который дебютировал с роликовыми коньками? Відбойний молоток. Нет. Первый вариант – саксофон. Второй вариант – скрипка. Или же третий вариант – гитара. Правильный ответ, пожалуйста, быстренько кликайте у нас на сайте для того, чтобы получить подарки, которые уже реально вот, ну, скучают. Ну, правда скучают без победителя. Червона чашка та запас кави від нашого спонсора. І при цьому пропоную приходити вже від Вікторини. До речі, яка може повністю зібрати усі подарунки та віддати аж двом переможцям. Приходимо до наших гостей. Ми сьогодні спілкувалися із засновниками проекту Фомістер, які презентували свої кроватки та метелики. Чорну бабочку одягають під смокінг.
Белую бабочку одевают под фраг. Все остальное – это фантазия владельца бабочки. Мы рекомендуем, чтобы это был яркий аксессуар, дополняющий образ. А также, помимо бабочек в этой студии, у нас присутствовали умные звезды, которые отвечали на вопрос, что такое MAU. Давайте вспоминать. MMM не то, MDMA тоже не то. Но юб-то понятно. Ой, не знаю. M это тоже вроде почти понятно. Наверное, скорее всего, что это что-то связанное с... Михайловна Елизавета, ты. С кризисом, да. Ей, стартап-шоу, можна сказати, на своєму фіналі. Тож, фінальна фраза від Лавіка. А, я добре відморозився. Я желаю, щоб ваше настроєння було такое же цветастое, як ці цветочки, і такое же блестящее, як глаза этого молодого чоловіка. А я хочу побажати, щоб ваші звилини у вашому мозку примножувалися. Конечно же, потому что стартап-шоу делает только размножение ваших извилин. Мы просто посылаем сейчас, вас гипнотизируем и включайте нас ровно в 2 завтра. Bye! Bye!